Наповнювати куяльник морською водою розпочали в грудні минулого року. До кінця квітня місяця поповнити його водні запаси вдалося приблизно на 10 мільйонів кубометрів. Однак через сильну засуху і випаровування підсумку його рівень піднявся всього на 10 сантиметрів. Тільки-но температура води в морі опустилася до 8 градусів, трубу знову відкрили. Впродовж року вчені відстежували зміни, що відбувалися в куяльнику, і дійшли однозначного висновку. Морська вода пішла лиману на користь. В куяльницькому лимані почала возрождатися та біологічна активність, яка приводила к образованию этих грязей. Если негативные последствия, конечно же, негативные последствия есть, но их суммарный вклад намного меньше, чем положительное влияние. Деякі вчені боялися, що з відкриттям труби в куяльнику розпочнеться гіпсування грязі. Втім, масштаб цього процесу переоцінили, і за рік природній баланс не порушився. Наразі основна біда лиману в іншому. Брак прісної води призводить до підвищеного вмісту солі. Каждый кубометр воды – это 17 килограмм соли. Вот это, с этим что-то нужно делать. Как ее изымать? Это очень сложный вопрос. Раньше, когда запускали в Куяльницкий лиман воду, в начале прошлого века, где-то 20-е годы, работали еще как-то солепромыслы, что-то так. Багато проблем могла б вирішити розчистка гирла ріки Великий Куяльник та інших малих рік. Ще раніше живили лиман прісною водою протягом всього року. Стабільно високий рівень води повернув би майже 200 видів птахів, які раніше гніздились в цьому районі. Орнітолог Ігор Гершик каже, раніше в куяльнику було багато островів і піщаних кіз, де пернаті відкладали яйця. Але тепер там пустеля. Води хоч і стало більше, проте недостатньо. Гніздування було зведено к мінімуму. Не было тех коз, того обилия птиц, соответственно, и поэтому птицы отреагировали соответствующим образом. Поэтому, конечно же, уровень воды высокий, он должен быть. Восени активисты знесли одну з дам, что перекривало гирло річки Великий Куяльник. Проте допомоги від обладміністрації майже немає. Навіть моніторинг стану лиману протягом року вчені проводили власними силами. Екологи кажуть, якщо найближчим часом область не знайде спосіб розчистити гирло ріки Великий Куяльник, процес відродження унікальної одеської здравниці може затягнутися надовго. Однією лише трубою справу не вирішити. Андрій Циганко, Едуард Шендерович, Гліб Овчинніков. Підсумки тижня. Перший міський.